В Івано-Франківську презентували виставку картин «Космічна весна». Загалом на ній представлено понад 20 картин. Їхніми авторами є вихованці студії інтуїтивного живопису, яку очолює художниця Оксана Тригуб-Мілашевич. Деякі роботи є з претензією на абстракцію. Я хотіла, щоб це була якась самобутність, свої якісь враження, відчуття від почуття, що там дитина в собі має, могла втілити, але рамки там трохи є. Оксана пишається представленими роботами своїх вихованців. Загалом їх створювали діти віком від 4 до 14 років, каже художниця. Я вважаю, що у нас це дуже вийшло, тому що дивлячись на емоції, які зараз глядачі відчували, дивлячись на дітей, як вони захоплення це втілювали. А у нас на кожну роботу ходило по 2-3 заняття. Це не було, що ми там за годину, раз, два, щось це. Кожен сумлінно щось так вкладав, доробляв і з таким відповідальністю до цього ставився. Але все-таки це своє авторство. Ми десь в інтересі якісь ідеї шукали, але потім втілювали їх все-таки за те, щоб дитина максимально вкладала своє. Одна із представлених картин належить Анні, яка малюванням у студії інтуїтивного живопису займається уже рік. Це моя робота, я її назвала «Чарівний ліс». Багато кольорів таких космічних. Дуже така фантастична. Представив свою роботу на виставці і Олександр. Хлопець назвав її «Мрії дитини». Бо тут зображений пляж і ця планета, на якій збуваються всі мрії дитини. Також хлопець зізнається, почав малювати тільки з осені. Проте, каже, вже зрозумів, що йому це дуже подобається. Мені це подобається, бо можна себе виразити. І можна показати свої емоції, про що ти зараз думаєш. І так само можна скинути стрес. До обраної тематики Евеліна вирішила намалювати космічне дерево. Тому що я люблю, коли весні є такі яскраві дерева. Я хотіла намалювати космічну весну, але я захотіла собі намалювати планету, що виглядає із квіточками і своє дерево. Я хотіла намалювати, що це космічне дерево. Особливого космічного настрою картинам надають і самі круглі полотна. Ділиться враженнями Марія. Це дуже яскраво, це дуже кольорово. Ці роботи і сама кольористика, вона надихає. Тут є декілька робіт, які дуже мені подобаються. Не буду виділяти дітей, тому що тут вікова категорія дітей різна. Є дуже малесенькі діти, які малюють такі картини, що й не скажеш, що це настільки маленька дитина писала цю картину. Виставка дитячих робіт «Космічна весна» триватиме в Івано-Франківську близько 2 тижнів. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».